В палаці спорту «Динамо» відбулася зустріч боксерів – володарів медалів Олімпійських ігор 2012 року з громадськістю Донбасу. До Донецька прибув справжній зірковий спортивний десант. Дворазовий чемпіон Олімпійських ігор Василь Ломаченко, чемпіон Олімпіади 2012 року Олександр Усик, срібний призер Олімпійських ігор 2012 року Денис Берінчик, а також бронзовий призер ігор 2012 Олександр Гвоздик. На початку заходу народний депутат України Тетяна Бахтєєва подякувала олімпійцям за їхній неоцінений внесок у розвиток позитивного іміджу України за кордоном. Благодаря вашій силі, вашому таланту, любові к дуже важному виду спорту ми слышали гімн нашої країни України на весь світ. І дважди благодаря спортсменам бокса наш флаг України подимався і виділа це вся планета. Тетяна Бахтєєва вручила олімпійцям книжки про Донецьк, а киянину Василю Ломаченку – почесний паспорт громадянина Донецька. Під час прес-конференції олімпійці спілкувалися не лише з журналістами, а й з представниками боксерської громадськості Донецької області, юними спортсменами та ветеранами боксу. Роздавали автографи та фотографувалися. Такі заходи проводяться з метою популяризації спорту і здорового способу життя. Адже здоров'я нації є одним з пріоритетів соціальної політики держави.